В Ужгороді борг заводу має кожна багатоповерхівка. Жителі цього будинку на вулиці Грушевського заборгували підприємству майже 100 тисяч гривень. Деякі ужгородці не сплачують заводу по 10 років і мають 30-тисячні борги. Таким злісним неплатникам воду відрізають. Про відключення комунальники попереджають за тиждень. Дехто зразу, коли попередження приходять, виясняють, що до чого, яка заборгованість, виясняють по заборгованостях, а деколи вже треба такі більш жорсткі міри приймати, коли відключати, коли вже відключать, тоді вже починають бігати, як говориться, що робити і як. Фактично перекривають не водопостачання у квартирах, а відключають від центральної системи каналізації. Тобто вода є, але користуватись нею повноцінно не можна, бо злив не працює. Разом з представником ЖРЕРу працівники водоканалу підіймаються на горище, де спеціальними приладами закривають доступ до каналізаційної труби. Для цього використовують спеціальну камеру, за допомогою невеликої кульки блокують отвір. Після відключення комунальники вже ставлять власників квартир перед фактом та просять звернутися до підприємства для сплати боргу. Мешканці, як не дивно, реагують нормально, бо про борги знають. Та сплатити їх спонукає саме відключення. Відключення. Ідеальне відключення боржників. 10 220. Я ж ходила, я сказала, що я уплачу 10%. Ви заключали договір? Так, заключили? Мені сказали, що я пішла з квитанцією. В юридичному відділі ви були? Була. Так, я согласна заплатити. Та більшість боржників не поспішає відчиняти двері. У такому разі працівники водоканалу залишають паперове повідомлення. У водоканалі стверджують, що відключатимуть доти, доки з підприємством не розрахуються. Наступні відключення відбудуться на вулицях Занковецької, Капушанській та Легоцького. Аби до відключень не дійшло, комунальники просять мешканців цих вулиць сплатити хоча б 30% заборгованості за воду.